Всім відомо про усе різноманіття функцій, які може виконувати будівельний фен. Тому просто кожен повинен мати такий в себе. Якщо ви ще не обрали потрібну модель, то зверніть увагу на інструмент виробника Техас. Ця модель має потужність у 2000 Вт, тому може нагрівати повітря до 500 градусів. Швидкість повітряного потоку цієї моделі досягає до 650 літрів в хвилину. Її особливостями є наявність двох температурних режимів, простота та зручність у використанні та можливість виконання таких функцій, як видалення фарби та лаку. В комплект цієї моделі входить фен виробника Техас, комплект насадок для нього та інструкція з експлуатації. Ось як він працює. Придбати цю модель можна на нашому сайті. Достатньо просто ввести номер свого телефону, а оператор передзвонить та сам оформить замовлення.